Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні хочу дати відповіді на ваші найпоширеніші запитання щодо того, чи депортують вас, якщо ви тут перебуваєте на продовжених документах, або ж якщо ви не знаєте, чи депортують вас через те, що ви не зробите карту побиту, або ж якщо ви зробите візу віддалено. Отож, приготуйтеся та собі занотовуйте, щоб передати і іншим співгромадянам цю інформацію. Але ж, друзі, перед цим я хочу вас попросити допомоги, і я впевнений, що ви мене підтримаєте. Адже сьогодні зранку до мене звернувся син загиблого батька, котрий з 2019 року вступив до лави добровольчих бійців та захищав територію України. Його ім'я – це Калиневич Михайло Ярославович із позивним Калина. Друзі, на сьогоднішній день петиція до президента набрала понад 18 тисяч голосів. Але залишився лише тиждень для того, щоб набрати потрібну кількість голосів, це 25 тисяч, щоб присвоїти йому народного героя України посмертно. Тому я вас прошу, підпишіть цю петицію, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео, і також хочу попросити вас зробити максимальний репост цієї петиції, щоб більше громадян змогли підписати цю петицію. Це не важко зробити, тому, будь ласка, давайте допоможемо хлопцеві зробити його батька народним героєм України посмертно. І, звісно ж, виражаємо йому слова співчуття. Я просто не можу навіть слів підібрати, щоб висловити йому свої співчуття. Можливо, у вас це вийде краще зробити. Друзі, і повертаючись до нашої теми, тому що це також потрібно нам знати, адже досить багато жінок, у котрих чоловіки зараз захищають Україну, також перебувають на території Польщі, а у когось вже просто немає куди вертатися. Отож, друзі, я хочу почати з найостанніших, найактуальніших змін, які відбулися, і вони перекреслять всі ваші сподівання, ті, що я назвав перед цим. Тому що, друзі, згідно останніх роз'яснень Уженьді Воєвудських, на сайтах яких розміщена була нещодавно інформація, і лише нещодавно були роз'яснення, тому всі ті хейтери або ж всі ті громадяни, котрі розміщували інформацію раніше, і вони говорили, що всім громадянам, котрі перебувають по ковідним продовженим документам, треба легалізуватися. Це були правдиві слова, друзі. Це була не нісенітниця. Тому що лише декілька днів тому була розміщена інформація із роз'ясненнями, що і для тих, у кого дні по безвізу, карта побиту чи робоча віза закінчилася під час коронавірусних обмежень, то у них також є можливість перебувати до 4 березня 2024 року, як і для тих, хто не має статусу ОКР, або ж як і для тих, хто має статус ОКР, є можливість перебувати до 4 березня, а навіть хто має статус ОКР і їхні діти навчаються в навчальних закладах, то у вас є можливість перебувати навіть до 31 серпня. А в деяких випадках, хто здає ще екзамени або ж ще якісь такі різного роду по навчаннях тести і так далі, то ви маєте право перебувати до кінця вересня 2024 року. Але, друзі, слідкуємо за змінами. І ще один дуже важливий нюанс. Ви знаєте, що я співпрацюю з компанією StarMac Documents, яка допомагає в малопольському воєводстві легалізуватися. Тобто зробити по-простому карту побиту, якщо ви працюєте офіційно, маєте бізнес або ж маєте блюкард. І, звісно ж, вони допомагають в повному супроводі отримати карту тимчасового побиту, чи сталого побиту, чи резидента. І, звісно ж, вони мені сказали: Сергію, а ти знаєш, що коли ти реєструєшся на подачу документів для отримання карти тимчасового побиту, то у тебе питають, на яких документах ти зараз перебуваєш в Польщі? По безвізу, по робочій візі чи по карті побиту? І також перебуваєш ще по статусі УКР. Друзі, підніміть руку, хто з вас перебуває на статусі УКР? Ну, якщо ж ви підняли руку або ж поставили лапку вгору, то хочу вам відповісти, друзі, що якщо ви плануєте подаватися на карту побиту, ні в якому разі не вказуйте статус УКР. Тому що фахівці зі StarMac Documents мені сказали, що якщо ви вкажете, що ви перебуваєте тут в Польщі на статусі УКР, вам відразу відмовлять в черзі. І ви не знатимете, що робити. В цьому випадку вам треба анулювати чергу і знову ж таки зареєструватися на цю чергу, писавши хоча б по безвізу. Тому що якщо у вас немає візи, то, звісно ж, ви перебуваєте по безвізу. І тільки так ви отримаєте одразу дату, на яку ви можете прийти та подати ваші документи на карту тимчасового, сталого чи резидента.
І, звісно ж, хочу, друзі, також ще підмітити наступну річ, що візи віддалено, я вже казав. Не знати, що ми не знаємо, що буде через 1,5-2-3 роки з вами. Тому що є такий блогер, я його згадаю, і, можливо, для нього це буде реклама, якого я також любив дивитися, і, можливо, і ви. Віталій Мірошніченко. Ви вивчали його історію, чому його депортували з Польщі? Тому що у нього була проблема із візами та дозволами, через які йому дали депортацію через декілька років. І навіть попри те, що він подавав апеляції до суду, йому не вдалося виграти цю справу. Тому, друзі, висновки робіть самі. Чи легалізуватися тут в Польщі? А я вважаю, що так. Тому, друзі, я ще раз наголошую, треба всім легалізуватися, якщо ви плануєте тут залишатися. Ніхто не знає, коли війна закінчиться. Тим більше я, бо я не є генералом чи військовим експертом, який може це спрогнозувати. Я прогнозував, коли будуть чоловіків випускати за кордон. Як ви бачите, ситуація далеко не змінюється в кращу сторону. І те, що хочуть відмінити мобілізацію після закінчення війни, це тільки нам, друзі, запилюють очі, щоб просто сказати, що все буде добре, але тільки після війни. А діяти вам, друзі, потрібно вже зараз, тому що ми не знаємо, що буде завтра, але треба соломи підстелити, щоб знати, куди падати. Тому вирішуйте самі. Мої поради завжди будуть щирими з моєї практики, тому що я сам уже буду в цьому році, уже через місяць, ставати на чергу для отримання карти сталого побуту. Я про це, друзі, буду розповідати, тому що мені цікаво поділитися своєю практикою. І питання до вас. Чи хочете ви дізнатися, як можна замінити водійське посвідчення, яке ви втратили, загубили, або ж у вас його вкрали, українське водійське посвідчення? Ну, або ж, друзі, якщо ви хочете замінити водійське посвідчення в разі того, якщо у вас термін дії закінчиться. І коштуватиме вам, друзі, це все 550 гривень, а не злотих, або ж 700 злотих. Як вам така от угода? Хочете дізнатися? Давайте, якщо це відео набере 1000 вподобайок, ми з командою створимо вам таке відео залюбки. Ну і підписуйтесь на канал, щоб це відео не пропустити, звісно ж. Діліться цим відео з друзями. Кожен українець має знати цю інформацію. Ну і на сьогодні у мене все. Сподіваюся, ви підтримаєте ту петицію, про яку я вас попросив для позивного Калина, щоб присвоїти йому героя, народного героя України, посмертно. Наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.